Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні фільмую сама для себе свої новенькі котлейки. Мені у березні місяці подарували аж 2 котлейки. Оцю красуню, її отримання я вам показувала. І показувала, яка вона була розкидіста така. І ось я її пересадила, це я вам також показувала. Зробила її трохи скромнішою, згребла докупи, і ось так вона виглядає. То що хочу зауважити вам? З 2 березня і по сьогодні, тобто по 21 березня, я дивлюся, що вона почувається як найгарніше. Ось в неї, як ви бачите, пробуджені 2 почечки. Ось бачите, одна почечка пробудилася, ось друга почечка пробудилася. І при пересадці я казала вам, що я знайшла іще один зріст. Ось він, бачите? Але він чомусь захотів зростати у горщик. Не нагору, а саме у ґрунт. Нічого я чіпати не буду, в мене вже таке траплялося з котлеями, коли вони зростають в ґрунт. Головне з цієї сторони не мочити у цього ґрунту, вона трохи туди залізе, а потім знов ось сюди, от точно так же, як бачите, оцей зріст. Він також, він йшов у ґрунт, а потім отак вийшов із ґрунту. Ну от є такі властивості у деяких котлей. Оці потемніння на псевдобульбі – це ніяка не хвороба, це нічого страшного. Просто ця частина псевдобульби була при попередній посадці закопана в ґрунт. До речі, ось такі потемніння на псевдобульбах – то вони загоріли від сонечка, також нічого страшного. Старі чешуйки, я вже вам казала, оці кроючі чешуйки я завжди знімаю, бо мала негативний досвід того, що починала підгнивати ризома, а тут була чешуйка, псевдобульбочка гнила, і я побачила вже запізно, коли ця гниль вже пішла усюди вище. Тому при пересадці я завжди знімаю оті старі скоринки. До того ж, під старими скоринками часто таке буває, що ховається шкідник. Тож я знімаю. Отакі зміни у цієї котлейки, яку подарувала, люб'язно подарувала мені пані Марійка із міста Чернівці. Я сподіваюся, що за цей рік вона переукорениться і наступного року оці 2 рости, а може і оцей, обов'язково будуть квітнути. А на 8 березня мені моя орхідейна сеструня, тобто Оксана Бойценюк, яка має свій канал «Орхідейний серіальчик», подарувала задні бульби від своєї котлеї, яку вона пересаджує. Я дуже вдячна Оксанці, от саме за її увагу, і вона ніколи нічого не забуває. Я цю котлею вперше побачила у неї на каналі, вона показувала її квітучу. Ну і як завжди, я ж поставила їй лайк і написала: «Сестра, чекаю задні бульби». І ось на 8 березня вони в мене є. Нова котлея «Квадриколор». Якщо комусь цікаво, як вона квітувала у Оксанки, то я в описі під своїм відео залишу посилання саме на те відео, де вона вихвалялася оцією своєю красунею. У своєму відео вона все розказала, де ця котлея зростає, чому вона таку має назву. Тож, якщо цікаво, до Оксанки на канал. Посадила я її, як я зазвичай саджаю всі свої котлеї, то суміш середньої фракції, мілкої фракції і крупної фракції кори з додаванням моху сфагнум. Трохи, небагато. На дні величезні куски кори і величезні шмати пенопласту. На дні я тримаю трохи водички. Саму котлею я не поливаю, бо корінців в неї немає. А для того, щоб вона не пересихала, я час від часу акуратно, дуже акуратно, отак рукою прикриваючи нові почки, оприскую по
периметру оприскую оцю кору, то констатую сама для себе та і для вас. Ось молода почка, яка прокинулася на старому зрості. І ось іще одна молода почка, яка прокинулася на старому зрості. А ось і сам зріз, де Оксанка відокремлювала її. Ось він, за паличкою погано видно. Ось він, бачите? Ось, де Оксанка відокремлювала оці старенькі псевдобульби від саме тієї частини катлеї, яку вона пересаджувала. Незважаючи на те, що в неї немає живих коренів, але вона тургору в листі не втрачає. Так, здуваються псевдобульби. Але ж то й зрозуміло, бо ці старенькі псевдобульби віддають всі свої споживні речовини саме для зростання оцих молоденьких почечок. Ось вони, бачите, ось іще раз покажу, одна, і он іще одна. Саме оці почечки не можна мочити. Зараз їх ні в якому випадку не можна мочити, бо вони дуже легко можуть згнити. От коли вони вже гарненько підростуть і підуть в них корінці, корінці на початку, десь так приблизно до 3-4 сантиметрів, вони не поглинають вологи. Вони просто зростають, але вологи вони не поглинають. Тож оприскувати їх також не треба, бо саме оці молоденькі корінці, які будуть зростати, вони будуть також брати споживні речовини і вологу із атмосфери, і із оцієї старенької псевдобульби, до якої вони, так би мовити, прикріплені. А ось коли вже оці молоденькі корінці почнуть заходити в ґрунт, то вже буде десь так приблизно 5 сантиметрів, ось тоді вже можна їх і поливати. Коли катлея знаходиться у стадії переукорінення, то вона повинна знаходитись десь у теплому і світлому місці, але ні в якому випадку не на відкритому сонці. На прикладу покажу вам іще одну поділочку від задніх псевдобульб. Це також дарунок моєї Оксанки, який вона мені придарувала у вересні 22-го року. Ось були старі псевдобульби, задні псевдобульби. Я вже точно не пам'ятаю, але мені так на згадку, що навіть у одного із росту іще було листя. Але корінців не було, були просто старі псевдобульби, які були закріплені у горщику. Так само тут кора, зверху було накладен такий шар моху сфагнуму, який не мішало б вже замінити. І все. І вона оприскувалася, а дно отак знаходилося, ну, десь так, знаєте, міліметрів на 7, ну, до сантиметру, завжди знаходилося у водички. І, як бачите, вона виростила ось цю, бачите, коротеньку псевдобульбочку, яка почала давати корінці, ось старенькі корінці. А от за минулий рік вона вже видала 2 рости. Ось один ростик, бачите, уже сформований, і так само пішли корінці. І ось зростик іще один росте в неї, який вже буде, є оцей зростик уже набагато крупніший від оцього зростику. А оцей молоденький зростик, який ще не розкрив своє лисечко, який ще тільки формується, але вже іде зростання, он, бачите, зростання корінців, оцей зростик повинен бути іще крупнішим, ніж оця псевдобульбочка. І от коли наступні псевдобульби достигнуть вже, ну, приблизно розміру оцих попередніх псевдобульб, от тоді, гадаю, і буде в мене цвітіння. Тож я так сама собі складаю, що то вже буде у наступному 25-му році. А сьогоднішнє своє відео я фільмую сама для себе. Катлею в мене вже так зібралося багатенько,
І інколи я починаю плутатись. Тож я вирішила, що я буду потрохи для себе знімати відео своїх рослин, які ще не квітнуть, та й не збираються квітнути. Не спеціаліст у вирощуванні рослин. Я вчуся на своєму власному досвіді, на своїх помилках. Може, і вам буде цікаво, хто зна. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть нашим клятим окупантам. Пока!